Він багато знає про Миколаївську Могилянку, а тепер приїхав особисто з нею познайомитись та подякувати за підтримку рідної культури в Миколаєві. 19 лютого Чорноморський державний університет імені Петра Могили відвідав Стоян Горчівкін, генеральний консул посольства Республіки Болгарія в Одесі. Стоян Горчівкін каже, про Миколаївську Могилянку чув багато і тільки гарне. Нині приїхав спеціально, аби подякувати університету за те, що той шанує культуру 5000 болгар, які мешкають на території Миколаївської області. Консулові приємно знати, що на базі університету створено центр болгарської культури. Правда, це не перший в цьому прекрасному місті, але другий, так сказати, клуб болгар. Грубо говоря, я знаю, що це не офіційне названня. Но надеюсь, что он станет своеобразным домом для моих соотечественников. За словами ректора Чорноморського державного університету імені Петра Могили Леоніда Клименка, створення болгарського центру – це ініціатива студентів. ВУЗ лише підтримав гарне починання. Нині, окрім вивчення болгарської культури та мови, в Могилянці проводиться активна робота по обміну студентами. Із економічним університетом Варни, із технічним університетом Габрова. Тобто у нас є обмін студентами між університетами. Тобто наші студенти осінню минулого року, група студентів їздила в Болгарію, в університет. Тобто наші студенти, не тільки болгари, вони проявляють інтерес до того, щоб посетити цю країну, знайомитися, відпочити і так далі. Високо цінує роботу Могилянки і Миколаївська обласна адміністрація, зазначила присутня на зустрічі заступниця начальника управління освіти і науки Ганна Каськова. Сьогодні колеги обласної адміністрації мене попросили передати від Рукоманова, зампреда, про те, що всячески будемо підтримувати, що стосується зі сторони властей. Тому що Чорноморський університет, державний університет імені Петра Могили, відрізняється якраз тим, що створюючи подобні центри або вриваясь, вот так я могу сказать, вот они действительно врываются, когда на определенное направление международных отношений, связи, проникновения культур, они это делают очень высокопрофессионально. В наступному році Миколаївська Могилянка планує провести традиційний міжнародний Ольвійський форум в болгарському місті Варна. Консулу ідея сподобалася, тому підтримку в проведенні заходу він залюбки гарантував. Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».